На голові у Георгія Мирошниченка блакитний берет, на плечах прапор десантників з орденами. Нагороди вручили братові хлопця Сергію посмертно після трагедії літака Іл-76. Він загинув у небі над Луганськом. Йому було усього 19. Медаль за охорону Луганського аеропорту. Це за мужність 3-ї ступені. За даними розслідування, ВІЛ-76 на висоті 500 метрів влучила ракета переносного зенітного комплексу «Ігла». Літак втратив крило, загорівся та впав у 5 кілометрах від Луганська. На борту повітряного судна був і син Сергія Ніконова. У 25-й повітряно-десантній він проходив строкову службу. Коли почалася війна, пішов на передову. Загинув з побратимами, коли йому було усього 24. 23 березня 2014 року він приїхав в воєнкомат, прийшов, а 14-го червня загинув. Тетяна Губа пам'ятає ці червневі дні 2014-го, коли з Луганську привезли страшний вантаж. Кілька тижнів, каже, тривала ідентифікація рештків. І саме тоді, переконує, стало зрозуміло – війна набирає обертів. Був такий момент, коли прийшли родичі, вода тоді. І не було таке, знаєте, питання, чому нас не допустили подивитися тіла. Я тоді сіла з ними в круглому залі, я їм розказала, що у них ще було питання і до лікарів. Наскільки було нашим хлопцям, які вони ще страждання перенесли. Трагедія об'єднала багато родин полеглих військових. Вони створили громадську організацію «Родинне коло загиблих героїв». Тепер збираються разом і в горі, і в радості. У чергову річницю трагедії разом йдуть покладати свіжі квіти до меморіалу пам'яті. А ще тішаться діточками, які народилися невдовзі після загибелі батьків. У 76-го двоїх хлопців діточки народились. Це дуже гарно. І коли, наприклад, мій син, я так чекав, коли дівчина якась буде, каже, я від вашого Пашу, так трапилося, що не було. Минуло 6 років з моменту трагедії, а причетні до катастрофи літака так і не покарані. У 2014-му Міноборони відсторонило від своїх обов'язків низку військових, у тому числі і керівника антитерористичної операції генерал-майора Віктора Назарова. Військова прокуратура звинуватила його у службовій недбалості. Мовляв, він знав про можливий теракт, але відправив літак на виліт. Літаки літали напередодні, вони літали, і вони зайшли з іншої сторони. І вони навіть по телефону доповідали, що літаки зайшли з іншої сторони. Отже, навіть якщо казати про те, що Назаров не знав, ну як він не знав, якщо в СБУ були такі дані, були довідки, в яких вказувалося, що дві групи з ПЗРК вийшли до того району. Це було ще раніше відомо. У березні 2017-го Павлоградський суд назвав Назарова винним і засудив до 7 років в'язниці. Проте він подав на апеляцію. Її розгляд триває. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».